Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сінгента». На оригінальній упаковці від компанії «Сінгента» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду, в нашому випадку це огірок спіна. Також має бути вказано, що це гібрид, кількість насіння в упаковці, партія та лот. З іншої сторони зазначена назва культури, кількість насіння в упаковці, дата пакування, партія, лот, маса 1000 насіння. Також вказано, що дане насіння протруєне цірама. Вказані застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.